Пан Валерій за кермом автобусів понад 20 років. Пасажирів перевозив і в невеликих, і в більш габаритних автомобілях. Новими машинами задоволений, мовляв, це зовсім інші умови. У такому транспорті буде комфортніше і пасажирам, і водію. Дуже удобний в управлінні, м'який, якби місця багато, обзорність хороша, важливо для безпеки. 8 нових автобусів «Ісузу Атаман» презентували на головній площі Кам'янського. Міський голова Андрій Білоусов особисто оглянув транспорт, який закупили для городян. Вони повністю вироблені із японських запчастин на Черкаському автозаводі. В даний час ми презентуємо 8 автобусів і одразу після презентації вони вийдуть на міські маршрути. Це 8 маршрут, а також 24 маршрут. В місті вже їздить рухомий склад марки «Ісузу Атамана». Він зарекомендував себе як надійний та зручний. Зазначена модель автобусу оснащена двигунами японського виробництва, яка показала себе надійною та безпечною. На сьогоднішній день автобуси «Ісузу» найкращі іменно для міських маршрутів загального користування. Кожен автобус розрахований на 52 місця. Раніше маршрути 8 та 24, якими курсуватимуть нові автівки, обслуговував приватний перевізник. Це були виключно мікроавтобуси. Тепер на цих напрямках їздитиме комунальний транспорт великої місткості. В даний момент 28 от таких от нових автобусів, плюс 4 будуть ще школьних автобусів. То в цьому році це буде вже 32 нових автобусів комунальних і 8 трамвайних вагонів. Трамвайні вагони ми закупали із Європи. Оновлення рухомого складу комунального автопарку Кам'янського відбувається за рахунок міського бюджету. В планах закупити ще 4 нові автобуси, здебільшого для перевезення учнів з віддаленого приватного сектору. Транспорт заклади отримають на початку навчального року. Олена Петриченкова, Станіслав Сторожук, новини 11 каналу. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.